поштову марку «Свободу» Олегу Сенцову презентували у Львові. Автор ідеї – львівський журналіст Олег Радик. Дизайн марки розробив український художник Андрій Єрмоленко. Він створив серію плакатів на підтримку Олега Сенцова і всіх 70 політичних в'язнів Кремля. Олег Сенцов голодує в російській колонії з 14 травня. Вимагає звільнити з російських в'язниць всіх українських політв'язнів. У серпні 2015-го суд в Ростові незаконно засудив Олега Сенцова до 20 років колонії суворого режиму на підставі сфабрикованих доказів у підготовці терактів.